Друзі, привіт! З вами Проданюк Микола. Як ви думаєте, на якій локації я знаходжуся? Що я вам показую? Ви знаєте, що я знаходжуся в Чернівцях на вулиці Південно-Кільцевій. І позаду мене територія дитячого садочка. Дитячий садочок, котрий є на балансі управління освіти Чернівецької міської ради. В свій час діючу поліклініку передали управлінню освіти для того, щоб облаштувати тут дитячий садочок. Будівля була повністю готова, були вікна, двері, зроблений якийсь поточний ремонт. Для того, щоб запускати дітей, бажано було б зробити косметичний ремонт. Керівник управління освіти, товариш Каспрука, котрий раніше працював в управлінні освіти, це пан Мартинюк. Замість того, щоб облаштувати, зробити якийсь дійсно порядок в даному закладі, він навіть зняв посади охоронців, щоб дану будівлю практично ніхто не охороняв. Там був один чоловік, котрий працював по півзміни, і дана будівля охоронялася. Добрі люди з Чернівців почали розбивати вікна, тут оселилися бомжі. Стан будівлі ви бачите краще за мене. Дивіться, що під ногами робиться. Тут дуже багато битого скла. Розбиті двері. Гарна локація для зйомок фільму жахів або якоїсь постапокаліпсису якогось. І це в центрі Чернівців. Ззаді за цією будівлею, позаду, знаходиться земельна ділянка, на котрій в найближчий час буде будуватися пан Мороз. Єдина альтернатива. Як ви думаєте, даний садочок відремонтують? Я вважаю, що ні. Зараз буду показувати далі, що тут знаходиться. Густо населений район, новобудови, позаду бачите новобудова, навкруги 5-9-поверхової будівлі, гарна дорога Південно-Кільцевої і така краса. Картинка постапокаліпсису, розбиті вікна, розтроблені стіни, знята підлога. Як ви бачите по стінам, тут проводили ремонт. Тут під євро вирівні стіни, але добрі люди позривали проводку. Дивимось далі. Зірвали все, що могли зірвати, а тут мав бути діючий садочок. Туалетні кімнати, плитка, гарна плитка стояла, поки її не виштрубили. От, гарно зроблений ремонт, навіть до зараз не мита плитка сяє. Розбиті вікна, двері. І це все майно громади. Тут могли займатися наші дітки, тому що навкруги дивіться, які будівлі. Гарний район, гарні машини і така територія. І це все завдяки Мартинюку, Каспруку, а зараз можна сказати, що завдяки і Кличуку, тому що влада давно в місті Чернівців саме йому належить. Дивлячись на ці кадри, хочу нагадати про теорію розбитих вікон. Що якщо в будинку розбили одне вікно, в найближчий час розіб'ються всі вікна, будинок пограбують, спалять, і місто буде занепадати. Дана теорія працює у всіх країнах, вже випробувана десятками років. А це є дитячий садочок. Гарні картинки, гарні краєвиди. І саме цікаве, за плотом, за парканом знаходиться територія, ділянка, котру в найближчий час буде забудовувати пан Мороз. Тут більше 4 гектарів землі. Як ви думаєте? Чи будуть відновлювати цей садочок, чи може теж піде він під забудову пану Морозу? Дивіться моє відео далі.